Це операція зроблена пацієнту із розшаровуючою аневризмою грудного і черного відділу аорти. Розшарування аорти, дисекція аорти може виникати внаслідок бойових уражень, падінь з висоти, дії вибухової хвилі, навіть просто внаслідок бойового стресу, підйому тиску, гіпертонічну кризу. Дуже часто такі операції потрібно робити невідкладно, терміново, на протязі буквально кілька годин для того, щоб врятувати життя. Багато пацієнтів з цим або помирають ще до операції, так, або ці операції робляться через, вони досить травматичні, через великі розрізи, з великою крововтратою, ну і всіма іншими ризиками. Є альтернатива – це ендоваскулярний метод лікування. Це імплантація стентграфта в те місце, де відбулося розшарування. Така операція в госпіталі, в даній локалізації там, ураження, виконана вперше. Принцип полягає в тому, що без великих травматичних розрізів, тільки через маленькі розрізи на стегнах, виконується не заміна судини, а укріплення стінки аорти. Під рентгеном ми бачимо на моніторі контури судин і відповідну патологію. Під цим обладнанням ми заводимо інструменти, це високі технології, і укріплюємо стінку аорти, яка витримує великий тиск, але є вже хвора, розшарована, тобто в подальшому вона би постійно розширювалася і в якийсь момент пацієнта розірвалася. Стінка укріплюється спеціальним ендопротезом, то має металічний каркас. Операція є досить складною, тому що проводиться вона на судинах, які безпосередньо кровопостачають головний мозок. Ми уникли всіх ускладнень, пацієнт на наступний день вже піднімався, ходив і скарг ніяких не заявляв. Неврологічна симптоматика в нього була відсутня. Бригада, яка робила, так, це було зайнято більше 10 чоловік. Це робилося поетапно в двох операційних. Це дві бригади хірургів, дві операційні сестри, один анестезіолог, анестезистка. І плюс це був лікар-консультант з Інституту серцево-судинної хірургії ім'я Мосова Богдан Володимирович Черпак. Надзвичайно приємно те, що такі операції виконуються в Збройних силах України. Це дозволить покращити якість і життя кожного хворого, прооперованого таким чином, зменшити післяопераційний період, і швидше відновити їхній стан здоров'я і приступити до нормального життя.